23 грудня цього року в об'єднаних територіальних громадах мають відбутися вибори в ОТГ депутатів сільських, селищних та міських рад та їхніх голів. 3 листопада розпочався виборчий процес. За даними Мінсоцполітики, на 19 листопада 2018 року в Україні зареєстровано 1,5 мільйона переселенців з тимчасово окупованих територій з Донецької та Луганської областей та Автономної Республіки Крим. Згідно чинного законодавства, вони не можуть обирати місцеву владу в громадах, де проживають. У Верховній Раді понад рік тому зареєстрували законопроект 6240, що дає переселенцям право брати участь у виборах за місцем фактичного проживання. Дотепер нардепи його не ухвалили, говорить радник з питань внутрішньопереміщених осіб в Донецькій області Олександр Ворожков. У депутатів, к сожалению, йде таке противодействие цьому прийняттю. Потому что для каждого депутата, мажоритарщика, да, вот представьте, у него на избирательном округе появляется сразу несколько там избирателей, это могут быть сотни, может быть несколько тысяч, с которыми он не работал или работал от случая к случаю, то есть это была не его целевая аудитория. И тут получается, они становятся его избирателями, ему надо ответить, а что он делал для этих людей вот это все время. Поэтому для них вот такой психологический шок, они хоть об этом не говорят, но подспудно это подразумевает. Уже резонанс в самой Раде между депутатами набирает, потому что многие люди, кто во Львов уехал, там, кто в центр, в Полтаву, и они уже там осели, они хотят отдать свои голоса за те громады, за ту власть, которая будет их представлять. Надеемся все-таки, что до выборов он будет принят, что даст возможность тим людям, які зареєстровані на окупованій території, голосувати по місту реального місця жительства. На Донеччині до кінця року виборів в громадах не буде. Як ми розповідали раніше, 1 листопада Центральна виборча комісія перенесла вибори на невизначений термін у Криворізькій сільській об'єднаній територіальній громаді та додаткових місцевих виборів у Шахівській ОТГ Добропільського району, призначених на 23 грудня 2018 року через терористичну загрозу. З цієї ж причини перенесені вибори в 5 територіальних громадах Луганщини. Обиратимуть депутатів та голів у 8 ОТГ. Про це телефоном сьогодні нам розповіла Наталія Бойко, виконавчий директор регіонального управління Асоціації міст України.